Вона спочатку така була, так? Так, треба, каб яна пожовтіла. Суть? Абсолютно. Суть? Ну, чекай. Я веду масло, може стати жовтим. Ні, у мене тут третій Volvo. Відео. Добре.
Зірочка, ну, куди ділася? Заросла. Бо не використовували по предназначенню. Грушка холодная, можем отрывать ее. Готово? Да, Ну так. она тонюткая. Будемо чекати. Крем такой солоденький. Дякую. Він, короче, ще більш смачне.
Волоса. Ага. У лісі лісічок повна. Повна. Ну, тільки у тим сезоні. Потрібно, конець луку. Це є ліпкий узвар. Слухайте. Тобі. Що нам ще? Яєць. Рис. Лапочка.
Да. Бабусу. О, убачила. І тут так. Ну добре. Не горяче? Ні, холодно. Холодне? Дудка? Ні, я не знаю, це не розлічено. Ну, приоткрий, дай поглядиш, що там цікаве. Ой, Кидайте Ляніну. так. Бля, пахнуть тільки. Що, насмакується смаком.